В Україні 9. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Луганський напрямок – осередок бойових дій на сході країни. Як і в попередні дні, окупанти ведуть вогонь із мінометів, зокрема і важких 120-х. Били по Новотошківському та Оріховому. Загалом за добу зафіксовано 12 ворожих обстрілів, минулося без втрат. І сьогодні найманці двічі відкривали вогонь з гранатометів поблизу Новотроїцького. На Донецькому напрямку ворог із гранатометів та кулеметів гатив по захисниках Мар'їнки та Красногорівки. Армійці були змушені відкривати вогонь у відповідь з передової Ігор Левинок. Околиця Авдіївки – сумнозвісна промка. Стрілянина тут уже буденність. Окупанти ведуть турбуючий вогонь з піхотної зброї. Гранатомети, міни, великокаліберні рушниці. Цей арсенал бойовики застосовують майже цілодобово. Нерідко постріляти в українських солдатів виповзають снайпери. Окопна війна, і супротивник поволі просувається вперед. Такі моменти, коли не дозволяють навіть дати відповідь на те, що ти працюєш, тобто бачиш, коли працюють, і вони просто викапують дополнительні лінії оборони і все. Тим самим сіряк, той, який між нами, вони підкапуються все ближче і ближче до нас. До того ж, нерідко з ворожого боку солдати чують гуркіт важкої військової техніки, а її, згідно з домовленостями, тут взагалі не має бути. Активізувалася артилерія їхня. 82-й, 120-й прилітають дуже часто. Ворожі позиції немов на долоні. Часто ворог провокує наших бійців на відкриття вогню. І тут бойовики застосовують ганебні методи. Висовуються, копають. Ну, ми докладуємо, відрабатувати не дозволяють, так як це може бути наш пленний. Тобто вони їх переодівають і заставляють копати. Так, щоб ми бачили. Сергій родом з Луганська. 5-й рік захищає Україну від навали чужинців. А до того майже 20 років працював шахтарем. Обідно стало, пішов захищати свою родину. Сім'ю перевіз, да, тут, на цій стороні. Тепер за плечима в Сергія досвід запеклих боїв. Чоловік каже, побаченого та пережитого на фронті вистачить для книги. Том вийде чималенький. От тільки кінцівку своїх мемуарів солдат хоче написати в рідному Луганську. Адже певен, там вже зачекалися на Україну. Туди? Обов'язково. Обов'язково. І український флаг повішено над своїм домом. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов, телеканал «Інтер». У Львові в торговельному центрі стріляв невідомий. Ніхто не постраждав, а стрільця одразу затримала поліція. За попередньою інформацією, чоловік застосував пневматичну зброю, вогонь відкрив по людях у приміщенні закладу харчування. Зловмисника доправили в один із відділків поліції міста. Деталі інциденту з'ясовують правоохоронці. Підприємці та працівники муніципальної варти почубилися у Луцьку. Події відбувалися вночі. Люди у балаклавах за допомогою спецтехніки почали трощити ядки на ринку. Туди почали масово з'їжджатись підприємці, власники торговельних точок. Щинилася бійка, травмовано кілька осіб. У поліції кажуть, демонтаж контейнерів та кіосків відбувався згідно з рішенням міської ради. А щодо побиття, розпочали кримінальне провадження. Нас почали просто жінок і хлопців просто бити, не пускати. Це було, це просто фільм треба було знімати. Це тільки ужас, що було. Лізли і до цього тракториста, і кажемо, що не робіть цього, змилуйтеся. Він не слухав, він просто по людях, і люди вже на трактори вилазили. Вийшла з маршрутки і зламала ногу. У Запоріжжі пенсіонерка звинувачує у травмі водія, буцімто потрапила до лікарні саме через його халатність. Колеги шофера усе заперечують. Подробиці дізнавався Сергій Бордюжа. Лідія Калаянова в лікарні вже третій тиждень. У жінки тяжкі травми, кажуть медики. Больна був діагностирований чрезвітильний перелом лівої бідряної кості з зміщенням фрагментів. Тяжелоскольчатий перелом, який доволі має много последствий нехороших для пацієнта, якщо вовремя не діагностувати і не лічити. Усе це – наслідки поїздки в міському транспорті, стверджує пенсіонерка. Інвалід з дитинства, у той день вона саме поверталася з базару. Та щойно вийшла з автобуса – впала. Винен у цьому водій, переконує жінка. Я хотіла відійти від маршрутки, а він різко закрив двері і як будто би прихлопнув мені шубу. І от це почав сильне рухання і проїхав. Ну, как будто бы вот по этому самому. Ну, по мне, по спине, как будто бы маршрутка проехала с резкостью.
Автобус, який начебто збив жінку, ми знайшли на кінцевій зупинці. Однак у водія, який у день інциденту був за кермом, вихідний, каже його напарник. І додає, колега невинний. Є чимало свідків пригоди. Вона вийшла, облокотилась об автобус і впала. Ну, при цьому він навіть не трогався, двері ще відкриті були. Вони вийшли з пасажиром, підняли її, посадили на остановку, спросили, що скорую визивати. Вона говорить, не треба, я позвоню своїм родним. І все. Одразу після інциденту керівництво автопарку запропонувало пенсіонерці компенсацію. Та, кажуть, категорично відмовилась. Я вважаю, що такі пасажири повинні мати супроводжуючого. Потому что сами они могут упасть в любом месте. Это движение с костылем. Рідні потерпілої вже звернулися до адвоката. Да, я хочу добиться от человека, ну, хотя бы минимальных извинений и компенсация однозначно, потому что расходы, затраты, переезды. Я уже вторую неделю не работаю, пришлось оставить свою работу, заниматься матерью, потому что больше некому. Розбиратись у ситуації буде поліція. Уже відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху. Якщо провину водія доведуть, йому може загрожувати обмеження волі до 3 років. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запоріжжя. Понад 40 населених пунктів знеструмлено в Україні через сильний вітер та опади. Найбільше постраждали Івано-Франківська та Одеська області. За даними МВС, 1600 нарядів поліції залучатимуть щодня під час негоди до патрулювання доріг. За прогнозами синоптиків, сьогодні і завтра на всій території дощі з мокрим снігом, хуртовини, ожеледиця і сильний вітер. У центральних та східних областях оголосили штормове попередження. Поділитися волоссям із онкохворими. Така акція відбулася у столиці напередодні. Вона зібрала тих, хто готовий обрізати свої коси для порук людям, які борються з раком. Докладніше в матеріалі наших кореспондентів. Деніс прийшла підстригти своє волосся, яке відрощувала не один рік. Дівчина хвилюється, адже не знає, чи пасуватиме нова зачіска. Взяти участь в акції вирішила після смерті своєї колеги, яка хворіла на рак легенів. Эта новость меня поразила, и на следующий же день я записалась на эту акцию, чтобы прийти и пожертвовать свои длинные волосы вот для тех, кому нужны парики, для онкобольных. Непокоїться і наступна благодійниця. Кароліна дізналася про донорську акцію від своєї мами. Така ідея їй одразу сподобалась. Від неї в мене вже пішло натхнення, щоб віддати коси, щоб інші діти могли нормально жити. Створення перуки – дорога справа. На її виготовлення потрібне волосся 4 людей. Тому поділитися ним може кожен охочий. Та все ж є деякі нюанси. Волосся може бути фарбоване, може бути і сивина, тільки не приймається волосся, яке раніше підходило хімічній обробці, тобто завивка або вирівнювання. Ось, і не приймається волосся, яке обрізане більше 5 років. Поруч облаштували пункт здачі крові. Людей значно більше. Станіслав тут не вперше. Каже, донорство не лише допомога, а й користь для власного здоров'я. У нас з компанії такий флешмоб, і ми вже второй раз йдемо здавати в кров. Всі місті команди. Взагалі не боляче. Рекомендую. Донором крові може стати кожен, у кого вага тіла від 50 кілограмів. Крім цього, людина не повинна мати інфекційні захворювання та складні оперативні втручання. В Києві, де й в усій країні є дефіцит крові, тому ми не збираємо саме, частіше саме не збираємо на конкретну ситуацію, на конкретну людину, ми збираємо саме на банк крові і там вже розподіляється за потребою. На участь в акції зголосилися понад 150 донорів. Наступна відбудеться вже у березні. Такий захід влаштовують у перший вівторок кожного місяця. Ірина Розова, Марічка Мельник, Дмитро Курченко, телеканал Інтер. Кількість заражених коронавірусом у Китаї перевищила 24 тисячі. 490 людей померли. Такі оновлені дані Держкомітету КНР у справах охорони здоров'я. За їхню інформацію, одужали 846 осіб. Нагадаю, жертви коронавірусу є й за межами материкового Китаю. 2 людини померли на Філіппінах і у Гонконзі. Нині країни, що завершують вивезення своїх громадян з Китаю, запроваджують 14-денний карантин для евакуйованих.
А евакуйованих з Китаю росіян відправлять до Сибіру. У Тюменській області для них облаштували карантинну зону. Про це повідомила віце-прем'єр РФ Тетяна Голікова. Вона запевнила, 147 людей, серед яких один громадянин України, розмістять у заміському реабілітаційному центрі. Карантинну зону обнесуть двома периметрами огорожі, а охоронятимуть її бійці Росгвардії. США звинуватили Асада, Росію та Іран у ескалації конфлікту в Ідлібській зоні розмежування. Про це йдеться у заяві держсекретаря Майка Помпео. За його словами, напад асадівських військ на спостережні пости Туреччини – це серйозна ескалація. Нагадаю, напередодні сили Асада атакували турецькі підрозділи, які чергували у зоні розмежування в Ідлібі. Загинуло 5 турецьких військових і 3 цивільних. У відповідь Анкара ліквідувала 76 військовослужбовців сирійських урядових військ. Помаранчевий рівень небезпеки оголосили на Корсиці у Середземному морі. Усе через шторм РВ, що накрив північну частину острова. Швидкість вітру там сягає 100 км за годину і може зрости. Рятувальники застерігають містян від прогулянок узбережжям. Також тимчасово припинено рух міжміського транспорту. Щонайменше один загиблий і півсотні травмованих у результаті масштабної аварії у Бельгії. У тунелі Беверен поблизу Антверпена зіткнулися два автобуси, вантажівка та легкова автівка. Її водій загинув на місці. Причини аварії поки що невідомі. Усіх постраждалих доправили до різних шпиталів. Четверо людей у тяжкому стані. Заборона на бензинові та дизельні двигуни. У Великій Британії готові її запровадити вже до 2035 року. У такий спосіб сподіваються значно скоротити шкідливі викиди. З подробицями Світлана Чернецька із Лондона. Вже за 15 років у Великій Британії відмовляться від бензинових, дизельних та навіть гібридних машин. Щоправда, йдеться не про повну заборону автівок, лише про продаж нових автомобілів. Але й це має значно зменшити шкідливі викиди в атмосферу. Ми повинні вирішити проблему наших викидів СО2, тому Велика Британія закликає усі країни поставити перед собою реальну мету, щоб якнайшвидше досягти нульових викидів. Самі ми обіцяємо знизити рівень автомобільного забруднення повітря до нуля уже до 2050 року. Згідно з планом уряду, вже з 2035-го британці зможуть купувати лише автівки з електричним чи водневим двигуном, а з 2050-го повністю перейдуть на електромобілі. У самому Лондоні такий вид транспорту поступово наздоганяє застарілих попередників. Серед електричних автівок навіть знамениті кеби і легендарні даблдекери. Нові плани уряду дуже реалістичні. Все більше і більше людей захоплюються ідеєю електричних автівок. Так, вони все ще досить дорогі, але ціна швидко компенсується за рахунок дешевої експлуатації. Порівняно із бензином чи дизелем, заправляти електричне авто учетверо дешевше. Лондон вже давно заохочує автомобілістів переходити на зелений транспорт. Власники електричних автівок не платять за в'їзд до центру столиці та отримують знижки на паркування. Утім, головним мінусом досі залишається недостатня кількість станцій для зарядки двигуна, а ще доволі тривалий час для повного зарядження. Ми бачимо, що технології покращуються, з'являються станції швидкої зарядки електричних машин. Але ми прагнемо мати досконалішу інфраструктуру. Ми хочемо впевнитися у тому, що міста готові, що на їхніх дорогах будуть сотні тисяч електричних автівок. В уряді обіцяють бути готовими до відмови від бензину та дизелю. Насамперед виділяють додаткові гроші для встановлення нових пунктів зарядки. Загалом близько 80 країн теж планують заборонити автівки із двигунами внутрішнього згоряння. Але серед них поки що немає найбільших забруднювачів повітря – Китаю та США. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Рейтинг довіри до президента Трампа нині найвищий за весь час його президентства. Про це повідомляє «Голос Америки» з посиланням на результати нещодавнього опитування. Зараз Трампа підтримують 49% виборців. Довіра до господаря Білого Дому серед республіканців складає 94%. Серед демократів – лише 7%.
Натомість 42% виборців, які називають себе незалежними, підтримують роботу президента. Опитування проводили в час процесу імпічменту з 16 по 29 січня. У Сеулі двом футбольним фанатам присудили компенсацію через відомого футболіста Криштіану Роналдо. Чоловіки подали позов на компанію-організатора матчу. Там обіцяли, що португальська зірка вийде на поле щонайменше на 45 хвилин під час товариського поєдинку італійського Ювентуса з місцевим клубом. Це було ще влітку. Однак протягом усієї гри Роналду просидів на лаві запасних. Обурені фани поскаржилися, суд пристав на їхній бік. Обом чоловікам мають виплатити по $300. Це ціна квитка на той матч. А у Ніці тривають приготування до карнавалу. Щорічне шоу влаштовують наприкінці зими, тема щоразу інша. Але є й дещо незмінне – це традиційне обрання королеви. Подробиці далі в сюжеті. Лазурове узбережжя – культове місце не лише для кіноманів. Щорічний карнавал на англійській набережній не менш відомий, ніж венеційський чи бразильський. Цьогоріч парад відвідають легенди модної індустрії. Тут є Соня Рікель, Карл Лагерфельд, Кензо, П'єр Карден. Вони постануть перед публікою у відповідних костюмах та набуватимуть різних поз. Величезні ляльки з пап'є-маше у вигляді відомих дизайнерів – головні діючі особи на карнавалі. Король моди – найважливіша тема нинішнього свята. Виготовляючи фігури, майстри враховують навіть місця глядачів на трибунах. Ми отримуємо креслення цілої платформи, потім моделюємо її у 3D. Тоді за допомогою робота виготовляємо окремі частини кожної ляльки. Скульптори допрацьовують їх, збирають, фарбують. Наприкінці перевіряємо, чи все працює. Перші згадки про карнавал у Ніці датовані ще 13 століттям. Тоді до міста на узбережжі прибув герцог Анжуйський. Щоб урізноманітнити відпочинок, вельможа розпорядився організувати різноманітні бали та вечірки. Тематичний карнавал регулярно проводять ось уже 150 років. Для багатьох майстерень, як, приміром, ось ця, підготовка до нього стала сімейною справою. Ми виготовляємо два різні типи платформ. Ось тут височитиме 10-метрова фігура Жана Поля Готьє. Навколо нього розмістяться ще кілька персонажів. На цю скульптуру у нас піде найбільше часу. Ще одне яскраве дійство під час карнавалу – так звана квіткова баталія. Набережною рухатимуться колісниці з квітковими інсталяціями. Актори у барвистих костюмах обсипатимуть полюстками глядачів навколо. Почнеться шоу 15 лютого і триватиме до початку березня. Катерина Єлісєєва, новини телеканалу «Інтер». А у Флоренції влаштували першу виставку взуття стародавнього Риму. Серед десятків експонатів – сандалії, черевики і чоботи, що були в моді кількасот років тому. Організатори експозиції пояснюють, у Римській імперії за стилем черевиків можна було визначити соціальний статус і рівень заробітку власника. А подекуди взуття було і справжнім витвором мистецтва. Як розвиватиметься події цього дня, дивіться в ефірі рівно о півдні. А я вам дякую за увагу і побачимося завтра.